Цей маленький пристрій у вушку дитини допомагає їй чути. День кохлеарного апарата відзначили у Тернополі. У дитячій кімнаті зібрали особливих дітей з усієї області. Кожен з них ходить до школи, займається улюбленою справою, допомагає мамі, бо для них глухота – це не вирок. Я живу в Тернополі і я навчаюся в 16-й школі. І мені дуже подобаються такі уроки, як математика, українська, історія, природознавство і так далі. Я люблю займатися спортом, тенісом і танцями. Я дуже люблю займатися спортом, баскетбол, футбол і кататися на велосипеді, на скейті. Що любиш робити? Футбол грати, грати турхоки, грати. А тобі сьогодні тут подобається? З ким ти тут сьогодні вже грався? Подобається. Скажи, чи ти маєш якусь улюблену тваринку вдома та чим любиш займатися? Я маю рибок і собачку. Я люблю займатися письмом. Чим ти любиш займатися? Розкажи мені. Я люблю займатися малюванням, танцювати і грати в футбол. А я ходжу в школу. Перший клас. Мене Саша, років 8. Що робиш зазвичай з друзями зі своїми? Імплант потрібно вживити у вушко, як тільки поставили діагноз, аби одразу почати реабілітацію та навчити дитинку говорити. Дітки, яким проведена операція по кохлеарній імплантації, мають змогу чути. І при правильній реабілітації такі дітки можуть інтегруватися абсолютно нормально в наше суспільство. Вони нічим не відрізняються від інших діток, вони чують, вони розмовляють. Глухота – це не вирок, що дітки із порушенням слуху можуть бути цілком повноцінними. Вони, так як і всі звичайні дітки, розмовляють, ходять звичайні садочки, школи, а також відвідують різні гуртки масові. День кохлеарного апарата відзначають у Тернополі вже вдруге.